Ковток свіжого повітря – мрія для жінки-інваліда, яка мешкає у старому будинку на вулиці Макарова. Гілки величезних дерев заважають їй вийти на балкон. Велетні не дають спокійно спати і мешканцям інших будинків. Великі гілки висять на проводах, стукають у вікна та забивають димоходи. Не один рік люди ходили по різних інстанціях, але вирішення проблеми прийшло тільки після звернення до депутата Ігоря Циркіна. Тетяна Володимирівна – інвалід першої групи з дитинства. Мешкає з неповнолітньою донькою. По квартирі жінка пересувається на силу. Вихід на вулицю – розкіш, яку вона може дозволити собі максимум раз на тиждень. Адже з другого поверху на візку самостійно спуститися неможливо. Альтернатива – подихати повітрям на балконі. Та навіть це нехитре задоволення довгий час їй було недоступне. Над балконом нависали величезні аварійні гілки. Вони могли впасти на угол нашого дому. Также угол балкона. Было страшно, конечно, выходить, потому что все могло быть. А поскольку я уже когда дождь пройдет или еще хуже, когда начинается снег, я могу выйти только на балкон. Велетні акації, яким уже як мінімум років по 70, та їх могутні гілки – давній головний біль всіх мешканців. Страждали від них і сусіди. На проводах лежать, вони на кровлях, і вони на димоході лежать. Коли йде дощ, коли вітер, ветки ці б'ють по димоходам, і ось такі кирпичі, а тут діти гуляють маленькі. Не знаєш, коли цей кирпич упаде. Нам треба, щоб спилили. Допомогу шукали довго та всюди, але марно. Уже зневірившись, люди звернулися до депутата Ігоря Циркіна. За декілька днів приїхала бригада міськ Зеленбуду. У дворі закипіла робота. Спилені гілки утилізують прямо на місці за допомогою спеціальної дробильної техніки. За счет цієї машини ми вивеземо всі ці ветки, які будуть спилені. Мешканці, позбавлені небезпеки, не приховують емоцій. Ми дуже благодарні Ігорю Марковичу. Він нам так от, ну... Оказав швидше содействие. Та найбільше радіє Тетяна Володимирівна. Тепер свіже повітря для неї знов доступне. Тепер я можу вийти на балкон сміло, ну що знаю, що дерево не впаде на мене. Аби переконатися, що проблему жінки вирішено, Ігор Циркін завітав до неї особисто. Здравствуйте. Здравствуйте. Як у вас справи? Присаджуйтесь, я так думаю, вам удобніше буде присісти. Спасибо, вам зроблено. Хоча б немає опасності мені вийти на балкон. Разом із Тетяною Володимирівною він вийшов на балкон, на власні очі побачив. Перешкоду ліквідовано. Зараз вже на балкон вийти можна. Ні, я пользувалась. Усі спилені гілки утилізували та вивезли. У цьому дворі тепер чисто та безпечно. Ірина Долгополе, Віталій Правдюк. Деталі.